людина, яка втрачала своїх близьких, яка були серце за свою державу, за своє майбутнє. Він не знайшов більше іншого засобу, як висловити свою незгоду з даною політикою. І тому це дуже важливо, тому що дані думки виникають у багатьох людей. І навіть ще більш радикальні, вони не разово це висловлювали. Це вже безвихідність, тому що дійсно дуже страшна зараз ситуація. Людей намагаються, як то кажуть, розтворити. Ну, це умовно дієвий метод, тому що ми бачимо, що є люди, які безкорисно готові жертвувати своїм життям, для того, щоб показати, що ми не дарма ведемо свою боротьбу.